Пане Євгене, дуже багато вранці сьогодні сиплеться новини з Грузії, де відбуваються вибори, і там відзвітували про підрахунки голосів з 99% виборчих дільниць. Відтак, за даними грузинської виборчої комісії, партія «Грузинська мрія» набрала 54, трохи більше відсотків голосів. Її вважають проросійською. Чи може це спричинити нову хвилю мітингів, наприклад, в Грузії? Тому що, ну, ми вже бачимо, там народ, він спокійно будь-які закони не так не сприймає, а одразу висловлює своє ставлення до цього, як це було з законом про так званих іноагентів. Там не тільки закон про іноагентів, там ще був так званий закон про ЛГБТ-пропаганди, з огляду на те, що грузинське суспільство достатньо консервативне, і тому «Грузинська мрія» в такий спосіб готувалася до проведення виборів, це теж треба розуміти. Я думаю, що про масові протести можна говорити як вже про доконаний факт, про те, що вони будуть. Тобто я не можу собі уявити, що опозиція в Грузії, яка так готувалася до цих виборів і так, ну, активно йшла до них, вона просто проковтне цю ситуацію, де, як вийшов прем'єр країни Іраклій Кабахідзе і сказав за кілька годин до закриття дільниць для голосування, що буде у нас 60%, а 60% це виходить конституційна більшість. Ну, тобто це був, ну, по-перше, це було, на мою думку, порушення виборчого законодавства, коли в такий спосіб, ну, знаєте, є технологічний прийом голосувати за лідера. А з іншого боку, є ситуація, ну, коли опозиція якраз її буде об'єднувати спільний ворог, чи ну, поки що спільний опонент. Наскільки я розумію, то є багато фактів, які ну, дійсно важливі, і вони мають значення велике для Грузії, бо «Грузинська мрія» вже 12 років перебуває при владі, нагадаю. Вона свого часу прийшла до влади на хвилі скандалу з побиттями, з гвалтуванням в'язнів у тбіліській в'язниці. Тоді, ну, такий був, знаєте, період жорстких політичних технологій, коли вони фактично хакнули Саакашвілі, який готував під себе систему парламентської республіки. І, ну, не буду переповідати все, але просто спробую пояснити контекст. Попри те, що в 2008 році була нетривала, але інтенсивна російсько-грузинська війна, її ще називають восьмиденною війною або серпневою війною, нинішні керівники Грузії, ну, зокрема, неформальний Бідзіна Іванішвілі і формальний пан Кабахідзе, вони фактично виступають за те, що треба покращувати відносини з Росією, можливо, вибачитись перед Абхазією і Південною Осетією. Ну, чесно кажучи, це враховуючи те, що Росія окупувала 20% грузинської території, то ці вибачення, ну, вони, м'яко кажучи, виглядають дивно. Я просто пам'ятаю, як Кабахідзе, коли був спікером грузинського парламенту від «Грузинської ж мрії», він був в Києві і розповідав про те, що будемо будувати спільно, ну, там, співпрацю в Чорноморському регіоні. Я не можу там чітко, вже зараз чітко не пригадаю, що чи було з приводу того, що будуть якісь антиросійські дії, ну, тоді так вони, в принципі, могли, хіба що на рівні якоїсь співпраці між Україною, Грузією та Молдовою. Але зверніть увагу, що зараз риторика зовсім інша. Але і я думаю, що представники грузинської опозиції, вони розуміють, що якщо вони просто так віддадуть перемогу, то їх просто заженуть, даруйте, під плінтус. Поки що, ну, і є ще інша загроза, тому що якщо в той чи інший спосіб сформує «Грузинська мрія» конституційну більшість, зараз у неї такої можливості поки що немає,
то це буде, ну, момент дуже неприємний для всіх демократичних сил, які в Грузії. Маємо розуміти, що Грузія – це ключ до всього Південного Кавказу. Це не лише найбільша країна регіону, але й країна, яка, ну, на сьогоднішній момент фактично найактивніше заграє з Росією, але треба також звернути увагу на той факт, що вже Ільхам Алієв, президент Азербайджана, привітав Іраклія Кабахідзе з перемогою грузинської мрії. Чесно кажучи, я це розглядаю лише в контексті дрейфу офіційного Баку в бік Кремля. Пане Євгене, врешті варто зауважити, що дійсно зараз будь-які події в світі мають певне відображення та вплив на Україну, і поточні результати виборів у Грузії, а також вже ймовірні протести проти результатів, чи матимуть значення, чи відобразяться якось, власне, на Україні? Ну, можна легко прогнозувати, що грузинська влада буде шукати в таких випадках український слід. Але якщо ми згадаємо історію, то революція Троян 2003 року, до речі, мирна революція, яка дозволила змінити владу і не допустити фальсифікації виборів, була в 2003 році, тобто 21 рік тому. І це тоді був зоряний час Міхаїла Саакашвілі, але я думаю, що можна говорити, що це був і зоряний час Едуарда Шеварднадзе. Тому що він, ну, зумів поступитися владою. Його називали сивим лисом грузинської політики, але Шеварднадзе зміг не допустити кровопролиття. Тобто і тут можна говорити про те, що події на українському Майдані помаранчевому 2004 року, їм передувала революція Троян. І, відповідно, ми опинилися в тій ситуації, коли на нас будуть вішати, ну, даруйте, грузинськими руками, наші російські вороги будуть намагатися максимально дискредитувати Україну. Та, пане Євгене, і ми пам'ятаємо чудово, що неодноразово розгорілися вже і скандали з Європейським Союзом, так, тому що Грузія зараз на такому роздоріжжі, як це було із Україною свого часу, і ми бачимо, до чого це призвело. Чи не вбачаєте ви ймовірного втручання Російської Федерації? Чи вона не в тому, ну, скажімо, не те, що настрої, а вже не в тих силах, щоб якось прямо впливати на це? Я не те, що передбачаю, я його констатую, я його бачу, тому що і закон про іноагентів, і закон про обмеження ЛГБТ-пропаганди, які просувала грузинська мрія з метою, ну, скажімо так, задовольнити консервативні настрої в грузинському суспільстві, це фактично пряма калька з відповідних російських законів. Тому я взагалі, наприклад, не здивуюся, якщо там зараз Інал Ардзінба, який помічник Суркова, багаторічний, і людина, яка, ну, є, так би мовити, інструментальною для Південного Кавказу. Щоправда, ну, це теж, знаєте, така перевірка гідності на Південному Кавказі, щоб людина, яка є абхазом за національністю, і Абхазія називає себе незалежною, хоча й невизнаною державою. Ну і після всіх подій, які були в 93-му році в Сухумі і так далі, вона буде, відповідно, тут якось комунікувати від імені Росії з грузинськими керівниками. Я, на жаль, прогнозую драматичні сценарії всередині Грузії. І думаю, що це реальність, яка на сьогоднішній момент існує.
Пане Євгене, також хотілося б згадати вибори у тій такій сусідній Молдові. Пам'ятаємо, що багато грошей витратила Росія для того, аби певним чином їхні кандидати, їхні прибічники також набрали велику кількість голосів. Тим не менш, буде другий тур. Санду нині лідирує, тим не менш, жоден із кандидатів не перейшов бар'єру 50%, врешті тому і буде другий тур. На вашу думку, яким він буде? Я думаю, що ми багато чого зрозуміємо сьогодні після дебатів Санду і Стоянагло. І я думаю, привернуть до себе увагу не лише в Молдові, але і в Україні. Як на мене, команда Майі Санду припустилася помилки, зробивши ставку на референдум за європейський вибір як локомотив електорального руху до перемоги Санду на виборах. Тобто у них, ну, в принципі, була така, я б сказав, ейфорія, що вони зможуть добитися ледь не перемоги в першому турі. У всякому разі, тиждень тому були приблизно такі настрої. І, відповідно, ми на сьогоднішній момент маємо готуватися до достатньо жорсткого, цікавого сценарію. Ну, тобто, треба згадати Рената Усатого, який в виборах зайняв третє місце, в нього там біля 15% голосів. І я так розумію, що він зараз активно торгується. І він, ну, у нього, ну, така політика була, знаєте, політична котовщина від прізвища Котовський, який там на території Бессарабії, Молдови сучасної, я думаю, діяв. Відповідно, він Усатий намагається торгуватися з більш потужними гравцями і намагається прийти, ну, скажімо, прийти у владу, не беручи участь у другому турі президентських виборів. Треба сказати, що Олександр Стоянагло, людина, яка працювала генеральним прокурором за каденції Санду, потім його звільнили за таких, ну, сумнівних достатньо обставин, плюс він етнічний гагауз, і він людина, яка користується підтримкою потужної опозиційної соціалістичної партії, тобто яка навіть вирішила не виставляти свого лідера Ігоря Додона, а зробила ставку на Стоянагло. І тому він має певний потенціал об'єднання. Але тут у нього є ще електоральний резерв, я так розумію, в Придністров'ї. І, до речі, не випадково тиждень тому Стоянагло заявив, що в разі перемоги він першу свою поїздку здійснить до Придністров'я, тобто продемонстрував, що він готовий до діалогу. Це, до речі, не унікальна ситуація. Додон теж зустрічався з лідерами Придністров'я. Ну, тут треба розуміти, що історія відносин самопроголошеної Придністровської Молдавської Республіки і Молдови, вона, ну, скажімо, суттєво відрізняється від того, що було у відносинах офіційного Києва та так званих ДНР і ЛНР. Це треба теж розуміти. Я думаю, що це буде потужна електоральна битва, але я б все-таки закликав Україну не панікувати з однієї простої причини. Молдова межує тільки з двома державами. З Україною і з Румунією. Так, з Україною вона межує значною мірою, є там частина невизнаної Придністровської Молдавської Республіки, є там склади з боєприпасами в Колбасні, це такий фактор нестабільності, це правда. Але я думаю, що жоден, наголошую, жоден президент Молдови не зможе ігнорувати Україну у своїй зовнішній політиці. Ну, з огляду на той географічний фактор, про який я говорив. З огляду на перспективи отримувати газ чи не отримувати. З огляду на перспективи кооперації. І якщо ви пам'ятаєте, але міст між Україною та Молдовою в Вінницькій області, до речі, так і не зуміли побудувати за цей час. Тобто наші відносини, наприклад, українські з владою, яку особлює Майя Санду, а в неї теж там монобільшість в парламенті,
вони достатньо складні. І тут, до речі, перемогу проєвропейських сил на референдумі, ну, що, але вони перемогли, ну, не вражаюче, не тріумфально. І тому це теж треба розуміти в тому сенсі, що може скластися ситуація, що зміни до Конституції будуть, а втілювати їх в життя практично не буде кому, бо партія «Дія і Солідарність», партія «ПАС», партія «Санду», вона з високою долею вірогідності втратить більшість у наступному парламенті, а Молдова – це парламентська республіка, і з цього треба виходити. Так, почули ми вас, пане Євгене, дуже дякуємо, що долучилися до нашого прямого ефіру. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був Євген Магда, політолог та директор Інституту світової політики. Дякуємо. До зустрічі. На все добре.